Висока, ошатна та сучасніша. Саме такою, на думку хмельничанина Максима, має бути головна ялинка краю. Бо у зимові свята саме вона стає справжнім обличчям обласного центру. Хлопець просить місцевих посадовців оновити зелену красуню та навіть написав до них відповідне звернення. Скільки пам'ятаю цю ялинку, то завжди на ній були іграшки з пет-пляшок і звичайні лампочки. Воно виглядає не дуже гарно і можна просто встановити ялинку і привішати її гарними гірляндами. Я розумію, що це дорого, але воно буде гарніше і, я думаю, зовнішній вигляд зимового міста буде дуже гарним і яскравим. А поки петиція продовжує збирати підписи, у Хмельницькому міркують, як зробити місцеву зимову красуню привабливішою. Та зізнаються, цьогорічна ялинка у центрі міста все ж мало відрізнятиметься від минулорічного символу року. Ми передбачаємо ту ялинку, яка біля кінотеатру, 12-метрову, трошечки докомплектувати, і вона буде більш ошатною цього року. Буде ілюмінація всієї вулиці Проскурівської в одному кольорі. Святкові заходи відбуватимуться біля кінотеатру імені Шевченка. І хоча посадовці усі карти не розкривають, проте сюрпризів обіцяють багато. Кажуть, заняття до душі знайдуть і дорослі, і дітлахи. Ми прагнемо до європейських стандартів, і вже цього року буде невеличкий новорічний ярмарок, а з наступного року, я думаю, це буде більш розширений, де будуть працювати підприємці і з рукоділлям, то хендмейд, і, звичайно, наші ресторатори. Урочисте запалення святкових вогників на головній ялинці міста відбудеться традиційно у День Святого Миколая, 19 грудня. Тетяна Присикар, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.